категорія говорювача, тому що я попала під ту категорію, яку от в січні перевели з Windows на Linux. Я працювала постійно в Windows, з Linux я мала справу тільки на парах категорія говорювача, це було десь 3-4 роки тому, ну відповідно я нічого не пам'ятала з Linux. Я початківець в користуванні open source, і я хочу поділитися таким, ну, мабуть, скромним досвідом, але за короткий час я повністю переробила свою програму, яка працювала в платному програмному забезпеченні, на вільне програмне забезпечення. Ну, це такий вступ, тому що сьогодні набули такого досить широкого розвитку галузі, бо практично в кожній галузі потрібні системи обробки інформації, які використовують дані в цифровому вигляді. Одним з основних типів інформаційних систем, що використовують цифрові дані, є геоінформаційні системи. Використання, ну, чому я говорю про геоінформаційні системи, тому що моєю попередньою розробкою було, я створювала геоінформаційну систему. І наступним кроком було, є те, що використання зображення в геоінформаційній системі потребує великих обсягів обробки, великих обсягів растерових даних, що потребує досить таки і нових, і знання тих, що існують, таких ефективних обчислювальних систем для аналізу тої візуальної інформації. У цій роботі я показую те, що можна легко і дійсно за короткий час перейти з розробки програмного забезпечення на платних продуктах на вільне програмне забезпечення. Ну, програмне забезпечення я показую для аналізу розробки, для аналізу растерових зображень. Мій проект, як я вже казала, був реалізований для сегментації растерових даних високої роздільної здатності. Він був спочатку реалізований в Microsoft Visual Studio, але в зв'язку з тим, що от говорив пару хвилин тому Григорій Григорович, що в зв'язку з тим, що нас змусили перейти, ну, змусили, це можна сказати надлучно, але в цьому є плюси. Я з цим цілком згідна, була потреба перейти на легальне програмне забезпечення, і тому виникло таке завдання реалізації моєї задачі сегментації на вільному програмному забезпеченні. Ну, платформою була для розробки проекту була обрана операційна система OpenSUSE. Середовищем було вибрано програму CodeBlocks. Чому CodeBlocks? Ну, тому що в першу чергу, тому що це вільне програмне забезпечення. Воно є крос-платформене, є з відкритим кодом. Ця система є досить такою простою, ну, скільки я в ній не працювала, але працювала в студії. Воно є дуже схоже, і мені було досить таки легко перейти з одної системи на іншу. Це система для написання невеликих, як для невеликих таких вбудованих додатків, так і для додатків повністю для персональних комп'ютерів Windows, Linux і Mac OS. Вона має досить таке компактне ядро, може масштабуватись і розширювати свій функціонал за допомогою додаткових модулів. От це і є основним завданням роботи в CodeBlocks, те, щоб вміти підібрати собі от потрібний додаток. Підтримує моє програмування C, C++, має компактну та досить таки зрозумілу структуру меню, ну, як я кажу, для тих, що тільки перейшли. В моєму випадку я обрала дві потрібні мені бібліотеки. Це було FreeImage для роботи з зображеннями і FFTM для реалізації алгоритму швидкого, дискретного, двовимірного перетворення фур'єр. FreeImage є бібліотекою з відкритим кодом, розрахованою для людей, які працюють з растеровими зображеннями досить таки багатьох форматів. Може використовуватися на багатьох мовах, де
дає дуже легкий доступ до бітмап компонентів, конвертує растерові зображення з одного формату в інші, дає можливість основних маніпуляцій з растеровими зображеннями, дає можливість регулювання яскравості та контрастності та інше. РГСВ, бібліотека є також вільною і являє собою набір швидких сітких програм, які обчислюють дискретне перетворення фур'є. Обчислює ДПФ складних даних, реальних даних. Дані можуть мати довільну довжину, можуть бути також і багатовимірні дані. Тобто це може бути не тільки одновимірне перетворення фур'є, і багатовимірне, і двовимірне. Для роботи FreeMesh її спочатку потрібно на початку програми, її ініціалізується. За допомогою функції load завантажується зображення. В якості зображення використовувалися космічні зірки Землі, високорозділеної здатності, так як я сказала на початку доповіді, тому що використовується для геоінформаційних систем, а геоінформаційних систем досить-таки важливо є проблема точності. От маємо вхідне зображення. Далі, на наступному етапі, нам було потрібно считати bitmap компоненти. Що, ну, bitmap компоненти для кожного пікселя. Тобто нам треба було доступитися до кожного пікселя. Цим функцією getPixelColor доступаємося і отримуємо відповідно bitmap масив. Ну, з допомогою цієї функції сформовано три двовимірні масиви для кожного каналу кольору, відповідно червоного, зеленого та синього. Для отримання кількісних характеристик елементів зображення на вхідному зображенні обираємо сегмент, характеристики якого будуть еталонними, опорними при подальшому прийнятті рішення про виділення подібних сегментів вхідного зображення. Відповідно до розмірів цього еталонного зображення формуються три підматриці, такі ж, ну, тобто для цього маленького зображення формуються також три підматриці для червоного, зеленого і синього каналів кольору. На основі цього еталонного зображення формується поточне вікно, яким ми виходимо по вхідному зображенню, по піксельно, для порівняння, тобто вхідного зображення з еталоном. Ну, далі виконується перетворення фур'є для матриць опорного та вхідного зображення. Отримано три, відповідно, по три матриці для зображень і значення гармонії для кожного кольору. Для кожної гармоніки кольору обчислюємо її ваговий коефіцієнт значимості. Також для опорного зображення обраховуємо внесок кожної складової кольору. Методом враховуємо розподіл кольорів для опорного зображення, вводимо коефіцієнт значимості величин складових каналів кольору. Для кожної матриці опорного і поточного зображення вчислюємо середньоквадратичне відхилення амплітуди гармонії з врахуванням коефіцієнта вагомості і коефіцієнта значимості кожного кольору. Ну, для відображення наших результатів порівняння створюємо спочатку функцію allocate, створюємо порожнє зображення, а за допомогою функції setPixelColor записуємо в створене зображення наші дані. Тобто, якщо відповідно до порогового нашого значення подібні сегменти забарвлюємо у чорний колір, всі інші – білий колір. Тут ми можемо побачити результати. Тобто, це порівняння двох зображень.
протоколів. То як видно, сегментація пройшла досить віддало, але є вагоме відхилення. Тобто, ну, бажано для геоінформаційних систем, якщо ми вже беремо досить такі хороші знімки, то бажано дотримуватися подальшої точності. Далі порівняння по зеленому компоненту кольору. Ну, видно, що похибка зменшилася, але все одно вважається кращою. По синьому компоненту кольору, ну, відповідно, оскільки нас ми брали сегментацію по лісу, ну, синій колір в лісі у нас зображені мало видно, тому сегментація пройшла не вдало. Тут порівняння вже по всіх трьох кольорах, але вже з врахуванням коефіцієнту вагомості гармонії та коефіцієнту значимості величинського зорокканалі кольору. Ну, я вважаю, що сегментація пройшла досить таки вдало і без досить таки грубих порушень. Ну, я можу сказати, що я на своєму прикладі можу довести те, що реалізація цього проєкту може підтвердити те, що можна розробляти складні програмні продукти і на вільному програмному забезпеченні. Дякую за увагу. Дякую. Запитання? Библиотека ФСТВ, насколько упростила вам работу по сравнению с тем случаем, если бы вы двумерное преобразование клетки сами вручную? Дуже, потому что вчислень дуже багато. И я математичною точкою зору, ну, не займаюся. Ну, враховуючи те, що я просто програмую. Это позволило не вникать в некоторые. Так. Досить такі великі нюанси дневника. Тому що перетворення Фур'є, там є залучення і комплексних змінних, і з допомогою цієї бібліотеки вона досить таки проста, і просто треба розібратися в основних функціях і набагато спрощує життя. Дякую. А от під це середовище програмування під Linux, ви кажете, що воно схоже, дуже схоже на Visual Studio, а під нього є... Під нього є якийсь аналог ReSharper? ReSharper, це є рефакторинг, аналізатор коду статичний. Є стандартне средство, яке не є частиною коду Blocks, але взагалі їх є. Більше того, висока вероятність, що вони були совершенно случайно встановлені вместе со всім девелоперським стеком. У нас просто так вийшло, що по курсу SuperVM внезапно є потерянный набор лабораторных работ именно по свободному стеку разработки программного обеспечения, в частности там профайлер, еще кое-что по нему, вот, в числе прочего. Ну, больше всего, конечно, Linux. Поэтому их есть, и... но это не часть CodeBlocks. Скорее CodeBlocks настройка. Ну, я ж кажу, що CodeBlocks має можливість то, що підключати різні додатки. Так, запитання. Я смотрю, дуже серйозна математика використовувалась. Я один вопрос, а чому не Haskell? Прошу? Чому не Haskell? А це плюс. Мова, Haskell. Я зрозуміла. Аналогічне питання може поставити дуже багато людей. Я можу сказати, а чому не використовуються готові пакети, які робляться ще на вищому рівні? Наприклад, для дистанційного зондування землі є готові набори до Е, які аналізують, які мають рівно те саме. Є для обтавлення цілі бувші, перенесені з матплоту величезний спадок. І я так думаю, десь Наташа, де теж є величезна дорога, вона вас на саме. Це формування текстури, вона просто тебе розказувала, що бувало. Ага, десь воно так було, правда? Аналіз текстури. Ніхто не, ну, в крайній мірі, я не стикалася з тим, що сегментацію робили по перетворенню Фур'є. Тобто, по текстурних характеристиках. Оце є, це було... Один саме, це якась унікальна частина, яку ніхто ще не так поле не допомогло. Можливо, хтось і розробляє Фур'є. Ні, якась частина. Підхід. Підхід. Ну, як то кажуть, буває. Не все може бути зроблено. У відповідь на питання, чим Haskell для того краще технологія? От я це теж хочу спитати. Кулуари. Третє питання, а все-таки Haskell.
Дякую.